поговоримо з Олександром Алфьоровим, істориком і офіцером Збройних сил України. Олександре, вітаю. Доброго здоров'я. Так, це буде не зайве. Мені, бачите, прокашлявся, побачив вас і прокашлявся. Олександре, я до вас хотів з таким проханням звернутися. Поясніть, будь ласка, чому так сталося, що у нас День хрещення Русі асоціюється з Днем Державності? Ну, зрозуміло, Володимир хрестив Русь, приніс християнство на Русь, але державність в цьому розумінні була і до Володимира. То чому у нас з цим пов'язано? Безперечно, державність – це не є держава, тому що може не існувати держава, тобто може бути якийсь там завойований стан, анексована наша держава, але буде процес державності. Це треба розділяти. І в контексті нашого сьогоднішнього Дня української державності було обрано один з маркерів, який ілюструє багатотисячолітній процес. Ми могли обрати будь-які маркери. Наприклад, День прийняття Конституції Пилипа Орлика, в якій говориться, що ми є дуже старовинний, стародавній народ. Але був обраний день саме хрещення Руси України, і це маркує відразу такі категорійні поняття, як те, що за Володимира Святого існувала держава, яка мала назву Русь, середньовічна українська держава. Тобто Володимир Святий є українцем. Давайте цей комплекс меншовартості відкидати. Якщо Шарль-Мань, Карл I, там є французьким імператором з 9 століття, то чому в нас не може бути Володимир Святий українським князем? Другий варіант. День хрещення Руси – це величезна реформа. Не слід говорити про те, що ми тоді хрестилися. Хрещення України, Руси відбувалося від апостольської місії апостола Андрія Первозванного, потім Скіфська єпархія, Готська єпархія, тобто ми були долучені до церкви. Володимир здійснив реформу на рівні всієї держави, як одну з таких скраплиночок цих реформ, які ми знали протягом нашої тисячолітньої історії. І ця реформа принесла кожній, я хочу наголосити, що християнство – така релігія, яка потребує книги. Кожна церква мала мати кілька книг для богослужіння. Тобто у нас на рівні держави моментально розвивається інститут книгописання, книгопереписування, що відразу формує кілька інституцій для нас тоді незнаних, як переписувальні центри та бібліотеки. І це створює достатньо швидкий прорив в інтелектуальному та в цілому культурному значенні. Я не кажу, що тоді було там менше культура за, наприклад, часів дохристиянської чи більше. Просто ми стали зовсім на інші цінності. І тоді ж, до речі, з прийняттям християнства на офіційному рівні українські землі Русь була прийнята в Європі, яка була християнською, була прийнята як повноправна, а не варварська держава. І це теж дуже важливий аспект. Одночасно із тим, хрещення відбувалося 988-989 рік, там є суперечки, певні, не акцентуємо цьому уваги. Але ми маємо розуміти, що тепер українці відчувають, що наша державність мала один з цих от маркерів, цих якорів, так, на які можна спиратися День української державності. І безперечно, що це на другу річницю цього свята викликало шалену тривогу у Хутіна, у всього кремлівського шобла, і вони ж почали відразу говорити про те, що внесли правки підручники дитячі, що Русь хрестилася не в Києві, просто хрестилася. Зараз вони сказали, що кажуть, що треба методички нові, що Путін там проговорював, що хрестилася Русь, але Київ окупований нацистами. Бачите, як звичайне свято, наскільки воно створило незручність в комбінації кремлівських міфів настільки сильно, що вони на всіх рівнях, навіть на рівнях освіти, тобто гвалтування голів своїх дітей, там, свого населення, вони створюють таку протидію. Тож, знаєте, і одночасно скажу, що, от на мою думку, це свято необхідно пропагувати, особливо в світі. І очевидно, що в цей день я би, наприклад, підсилив би міжнародну площину. Наприклад, в цього дня можна було б видавати нагороди іноземним дипломатам та, власне, друзям України. І це маркування було б дуже цікавим, тому що вони казали в своїх оточеннях, що це на День державності. не День Незалежності, так, День відновлення незалежності, а на День Державності України я отримав цю нагороду. От якраз, Олександр, я хочу тоді вашу думку спитати, а чи не буде тоді такої певної плутанини, бо відстань не дуже, 24 серпня – День Незалежності, а в липні, ну тепер буде 15 липня від наступного року – День Державності. Чи не буде такої сенсової плутанини і як пояснити тим же іноземцям, чому у нас два свята? От, власне, це була б наша окрема українська, знаєте, ну, мейнстрімна річ, тому що мало того, що вони і так не розуміють, що означає наш прапор, наприклад, знають, що це барви боротьби світу проти зла вже, скажімо так. То вони будуть пишатися своїми нагородами, ці діячі науки, мистецтва. Друзі України плюс дипломатський корпус і військові аташе, вони будуть казати, це День Державності. У них є День Незалежності, а є День Державності якась понад тисячолітньої події. І це дуже необхідно для світового розуміння в цілому, тому що для світу Русь дорівнює Росія. Але має бути справедливо, бо Русь має дорівнювати Україна. Погоджуюся. Ну, але, зрештою, українцям не вперше мати два якихось важливих свята на приблизно одну тему. У нас було два Різдва, хоча тепер, схоже, буде після вчорашнього рішення Православного Собору, які теж доєдналися до греко-католиків, і тепер від 1 вересня ми переходимо на Новий Юліанський календар, і у нас Різдво 25-го буде грудня. То і День Державності, і День Незалежності, чому ні. Дякую, Олександре, за роз'яснення. Таку міні-лекцію від Олександра Алфьорова в ефірі «Марафони. Єдині новини».